16 маршруток у новорічну ніч працюватимуть для тернополян. Усіх маршрутів по одній машині лише 18-й та 16-й по дві. Цього, як показує практика попередніх років, вистачить. 1 січня транспорт їздитиме за графіком вихідного дня. Це означати буде, що це буде в межах 60% від всього рухомого складу, який в'їжджає щоденно. 4, 5 і 7. Тобто перше, четверте, п'яте, сьоме громадський пасажирський транспорт в місті Тернополі буде працювати за графіком вихідного дня. 2, 3 і 6 січня транспорт працюватиме за графіком робочого дня, тобто в повному обсязі, в тому числі і соціальні маршрутки. Ми відпрацьовуємо, завжди проводимо аналіз і висновки після кожної новорічної ночі, кожних вихідних, і відповідно реагуємо і це збалансовуємо так, щоб було якнайкраще пасажиру. У новорічну ніч вулицями Тернополя їздитиме і прикрашений ілюмінаціями тролейбуса 11 маршрутом – вмістимий та 4-дверний, аби перевезти більшу кількість пасажирів.